Всім доброго дня. Ми ще чекаємо решту учасників і будемо розпочинати. Попередньо давайте з'ясуємо, чи гарно чутно, чи все відео працює нормально. Якщо так, підпишіть, будь ласка, в чат якийсь плюсик чи ще щось таке. Добре, Ірина, дякую. До речі, для тих, хто раніше приєднався, в нас там в чаті зараз є посилання на наші персональні лінки в різних мережах. Так що, якщо у вас потім вже будуть якісь там предметні питання стосовно вашого кейсу, то користуйтеся, звертайтеся, ми будемо раді відповісти. Так, ну що, я пропоную ще десь хвилинку-дві почекати, так, і потім вже будемо починати. У нас тут додаються учасники. Так, поки що ми тут розшаримо, щоб у нас було назва цього нашого івенту. Ну що, я пропоную розпочинати. Давайте ми сформуємо тему, на яку сьогодні буде наш івент. Це Dark Story. Це таке, з одного боку, це щось новеньке, з іншого боку, ми вже усі цим, ну, більшість, да, вже так чи інакше скористувалися. Я гадаю, що це один з шляхів майбутнього рітейлу. І сьогодні ми розкажемо, як від ідеї дійти до діючого бізнесу за півроку. Фактично, це буде все про якусь практику та технології, як це поєднати, і які граблі можуть вас спіткати на цьому шляху. По-перше, давайте я представлюся. Мене звуть Ширяєв Олександр, я CEO ABM Rinkai. Це напрямок, який закриває транспортну логістику в компанії ABM Cloud. Ще зі мною будуть два мої колеги. Це Олексій Снегур, це CEO ABM WMS. Це команда, яка все знає про склади, як їх побудувати, як там зробити топологію та таке інше, як це автоматизувати. І не тільки з того, що це тільки провадження софту. Зазвичай це досить великий об'єм досвіду, щоб налаштувати усі процеси, щоб вони працювали саме так, як ви виклали у вашому там вашій концепції. Доброго дня. Ще мені буде допомагати Аліна Трущенко. Це наш менеджер з впровадження, та також вона є лідером проєкту з створення нашого застосунку мобільного для кур'єрів. І ніхто краще за неї не знає, як воно працює. І ніхто краще з нею не розповість, як це допомагає кур'єрам взагалі в їх роботі. Щодо нашої компанії, ми взагалі працюємо вже більше 7 років в форматі SaaS рішень. До цього це були рішення коробочні. Та сьогодні в нас є, ну, насправді ми вже наближаємося до 400 клієнтів загалом. Це 16 країн в світі, з якими ми працюємо, де є наші клієнти. І ми представляємо 10 різних продуктів, які закривають ланцюг постачання фактично від виробництва до рітейлу. Тому в нас є більшість компетенцій, які потрібні для того, щоб створити Dark Store,
Зокрема, в нас просто немає цього бізнесу як бізнесу, тому що ми є технологічним провайдером. Це є рішення стосовно виробництва і контролю залишків там. Це рішення по складу, яке сьогодні Олексій люб'язно покаже. Це є три рішення для дистриб'юторів для контролю торгової команди, контролю вашої цього маркетплейсу в інтернеті і системи доставки останньої мілі. Є в нас все, що необхідно для магазину з систем автозамовлення, позиціонування на полці, праці з вашими клієнтами стосовно лояльності CRM, а також є новий модуль промо. І в нас є фінальна, це фінансові складові, які допомагають систематизувати ваші фінансові потоки. Тут ви бачите частину з наших клієнтів, яка більшість з них, мабуть, вам дуже відома. Це лідери фактично своїх галузей. І ми дуже пишаємось тим, що вони в нас є. І для того, щоб нам почати якось конструктивно, я пропоную вам відповісти на прості питання, чому ви зацікавилися темою Dark Story. Ми бачимо десь три напрямки, тобто це диверсифікація ризиків, створення якогось нового бізнесу, це збільшення ринкової ніші та вихід на новий якийсь там бізнес, або просто цікаво, тому що це якийсь хайп чи щось таке. Нам це дуже допоможе формувати те, як ми будемо це викладати, цю тему, щоб ми були цікавими для вас і ви з користю для себе витратили цей час. Так. Я бачу, що більшість – це вихід на новий вид бізнесу, тобто це люди, які не займалися, так, в цій ніші, і частині просто цікаво. Добре, тоді розпочинаємо. Я передаю слово своєму колезі Олексію, і він розкаже про те, що таке Dark Store і з чого тут почати. Коллеги, добрый день. Сейчас я расшарю экран и продолжим наш вебинар. Пока Алексей расшаривает экран, я вам нагадаю, что вы можете писать свои вопросы в чат. После закончения части, которую будет озвучивать Алексей, мы их зачитаем и разберем, а потом перейдем до тієї частини, яка стосується логістики і доставки. І там також задавайте питання по ходу, а потім ми їх будемо розбирати. Добре? Так, мій екран видно? Так, так, видно. Хорошо, коллеги, начнем. Итак, как правило, в нашей жизни все новое – это хорошо забытое старое. В принципе, сам по себе Dark Store, если буквально переводить, это темный магазин. То есть чем-то похож на обычный магазин, только там нет покупателей физически, там нет кассиров, там нет касс. Как правило, Dark Store – это какой-то симбиоз между магазином и складом РЦ в разных вариациях. То есть, опять же, в зависимости от того, что у компании есть наличие на текущий момент, допустим, своя сеть, ритейловая сеть, с какими-то складами, либо вообще ничего нет, и не открывают какую-то сеть складов. От этого выстраивается какой-то Dark Store по какому-то принципу. В принципе, история Dark Store'ов началась, как только интернет пошел в массы, как только покупатель пошел в сеть, продавцы пошли за ним тоже в сеть. Первые попытки открытия Dark Store были в начале 2000-х, но именно успешный промышленный вариант Dark Store был запущен в 2009 году компания Tesco, одна из крупнейших компаний в мире. В ритейле. Сейчас, конечно, эти dark store – это уже high-level уровень, распредцентры фактически с конвейерными линиями, сортерами и так далее. То есть такая очень серьезная машина. Кроме этого, в принципе,
у нас до войны было много запросов от дистрибуции производителей для открытия своих дарксторов. То есть, имея как бы свое производство своих партнеров дистрибуции, это неплохой вариант с небольшими затратами выйти на рынок B2C. Различия между магазином, распредцентром и дарксторам. В принципе, дарксстор — это что-то среднее между магазином и РЦ. У него есть преимущества, которые есть у распредцентра, но у него есть как бы преимущества, которые есть в магазине. То есть, в принципе, по затратам это что-то среднее и оптимальное, да, то есть возможность выйти на новый рынок с минимальными затратами, если как бы сравнивать с открытием магазина либо распредцентра. Основные преимущества, ну, в принципе, я думаю, что они понятны, это увеличение региона сбыта, новых клиентов, количество чеков. Экономия на площадях, экономия на оборудовании, на ресурсах, на персонале, на кассах, на охране и так далее. Немаловажно то, что, в принципе, является проблемой для обычного магазина, это оптимизация, ускорение всех процессов и онлайн-остатки. То есть при Darkstore потребует максимальной автоматизации. При максимальной автоматизации мы получаем быструю продажу и минимизируем потери при продажах, то есть упущенные продажи, потому что у нас всегда онлайн-остатки, мы очень оперативно пополняем запасы Darkstore, соответственно, мы продаем больше и чеков у нас больше. Есть два варианта открытия Darkstore. В принципе, либо открытие с нуля, когда у нас вообще ничего нет, и тогда это путь, когда мы открываем небольшую сеть складов, ну, опять же, большую-небольшую, большие склады небольшие, это будет понятно по анализу, но открываем эти сеть складов с учетом географической емкости рынка, анализу безубыточности ассортимента. Кроме того, могут использоваться существующие склады РЦ, если они подходят по своим технологическим параметрам работы и локациям размещения в каком-то городе. К основным преимуществам можно отнести очень большую скорость сборки заказов. Опять же, остатки всегда онлайн, и мы минимизируем при этом потери в прибыли. Но тут немного больше по стоимости на само открытие. Потому что мы открываем с нуля, да, то есть мы ищем помещение, закупаем оборудование, выстраиваем логистику, ну и так далее. И второй вариант, который используют многие текущие компании, это трансформация. Когда мы используем текущую сеть каких-то магазинов, супермаркетов и складов при них. При этом размещение сборки, размещение хранения и сбора продукции происходит следующим образом. Высокооборачиваемая продукция класса А и немного класса Б размещается на складе при магазине, и товары класса С размещаются, ну, если не размещаются, они собираются с торгового зала. Тут более низкие затраты на открытие, потому что используется существующая сеть магазинов, складов. Но к минусам можно отнести то, что все-таки, если мы работаем с торговым залом, у нас отсутствуют онлайн остатки, у нас более длительный процесс сборки, потому что топологию, адресацию в торговом зале сделать сложно, максимум по категориям и приоритетность выставить. Еще из минусов, конечно, можно отнести, что мы конкурируем с покупателями за полку. То есть тоже есть свои проблемы в этом плане. Если говорить про анализ при открытии Darkstore, я выделил 6 шагов, они все важны, но последовательность может быть как бы отличаться, да? То есть первый шаг, самый простой, понятное дело, это анализ регионов, в котором мы хотим открыть Darkstore, города, в котором мы хотим открыть Darkstore, на основе географии, ассортимента и точки безубыточности, анализа безубыточности. Кроме этого, очень немаловажный фактор – это является размещение этих Darkstore. То есть если речь идет о том, что мы открываем их с нуля, то важны локации географически, где будут находиться эти дарксторы, чтобы они покрывали оптимально наш город, либо какой-то регион. И при этом мы должны учитывать бизнес-модель, которую мы будем выстраивать. Это доставка на время или доставка в ближайшее время, там за полчаса. От этого будет зависеть размер дарксстора, ассортимент, количество этих локаций
и так далее. Кроме того, немаловажным является транспортная инфраструктура, потому что, допустим, если dark store распределить в каком-то там, не знаю, районе города, с одной стороны, который перекрывается какое-нибудь шоссе, там, которое нельзя пересечь еще оперативно, то потом будут проблемы как с доставкой продукции, так и с доставкой курьерами готовой продукции, готовых заказов клиентам. Третий шаг анализа – это операционные затраты, которые у нас потенциально могут быть, и, опять же, из расчета количества дарксторов и сколько и чем мы будем торговать. Кроме того, важной статьей анализа это являются затраты на открытие и новых дарксторов, либо переоборудование существующих наших складов, либо магазинов и склад при магазине. Надо учитывать, что для дарксторов необходимо стеллажное оборудование, необходимы холодильники, морозильники, если мы будем заниматься заморозкой, охлажденкой, скоропортами. Это тоже учитывать стоит и место для размещения этого оборудования тоже надо учитывать, потому что, как правило, до 20% может забирать место именно на складе. И плюс немаловажно это дальнейший сервис этого оборудования. Следующий важный момент для анализа – это управление логистикой, то есть управление товаропотоками на вход продукции на наши дарксторы и на выход там, через курьеров, и плюс управление товаропотоками внутри наших дарксторов. Это очень немаловажно, потому что, опять же, если мы идем в сеть, то все поколение клиентов, которое живет в сети, да, оно любит скорость и онлайн-отслеживание всей статусов своего заказа и так далее. Поэтому это немаловажно. И главное, конечно, не последний шаг, а один из самых главных – это автоматизация всех бизнес-процессов. То есть нам необходимы правильные бизнес-процессы и правильная архитектура. И тогда мы добьемся высокого уровня сервисного обслуживания наших клиентов. Рассмотрим блок-схему процесса заказа поэтапно, да, не сразу всю блок-схему, а поэтапно, как она формируется в таком простом варианте. Покупатель формирует заказ в каком-то интернет-магазине, либо мобильном приложении, либо через колл-центр. Для этого нам необходим какой-то веб-сайт, где, я думаю, что все с интернет-магазинами знакомы, там нужна хорошая, удобная навигация, там необходимо умный поиск продукции, там необходимы акции, скидки, какие-то выбор зоны доставки, и так далее, и так далее. Для этого либо интернет-магазин десктопный, либо мобильное приложение на телефон. Мобильное приложение на телефон, наверное, в основном, в принципе, все этим пользуются. После формирования заказа с фронта через учетную систему клиента заказ падает в учетную систему. Это может быть какая-то учетная система компании, которая уже есть, либо это может быть Order Management System, в котором, в принципе, ведется все управление заказами, остатками, ценами и так далее. После этого сформированные заказы падают на наши дарксторы. Дарксторы в систему управления складом. В этом случае необходима WMS-система на складе, которая будет полностью управлять всеми заказами от клиентов. Нам необходимо управлять полностью топологией склада, ресурсами склада, остатками товара. Фактически система подключается в работу и в автоматическом режиме по маршрутам доставки, по приоритетности доставки, по времени доставки формирует эти заказы в пулы, запускает их в работу, и сборщики на складах, дарксторе получают их в свои мобильные приложения на терминал сбора данных, либо на телефон, и производят сборку. Очень важно то, что при этом все остатки в дарксторе на складе ведется онлайн. В случае каких-то браков, недостач в процессе сборки либо текущей инвентаризации система оповещает учетную систему о том, что количество товара там поменялось, для того, чтобы у нас были честные остатки в текущий момент времени. Кроме этого, важный момент, если мы работаем, к примеру, в симбиозе склад при магазине и торговый зал в таком формате дарксторе, очень часто необходимы нам товарозаменители,
Потому что если, допустим, мы используем торговый зал, мы не всегда знаем, какие там остатки на данный момент есть. И есть такая функция при формировании заказа. Клиент может указать товар-заменитель. И сборщик в процессе сборки, если он реально товар, который заказали, не нашел, он может через чат-бот обратиться к клиенту и уточнить, товар-заменитель подходит, не подходит, какой-то что-либо на замену забрать. После этой всей сборки формируются маршрутные листы, и они передаются курьерам для доставки. Я хотел бы сейчас буквально на 10 минут пройтись по примерам, как это происходит в Darkstore на примере тестовой базы. Так, секунду. Сейчас симулятор подтянется. Далі поки чекаємо, у нас тут є питаннячко, можемо його швидко відповісти. Підкажіть, яка мінімальна кількість складів та співробітників необхідна для того, щоб запустити Darkstore? Ну, тобто, мінімум, з чого стартувати? Ну, тут залежить від того, какой тип Darkstore, какой формат мы будем продвигать. Да? Если, допустим, это доставка там, в течение получаса базового набора продуктов, тогда это должна быть сеть небольших складов, небольших, но сеть, да, там, потому что два, в принципе, могут не покрыть, там, не знаю, 5, 7, 10 складов размером 200-300 квадратных метров и с небольшим ассортиментом до 500 SKU. Тогда мы можем обеспечить эту скорость как по сборке, так и по доставке. Если, допустим, у нас бизнес-модель будет выстроена, когда хороший ассортимент, большой ассортимент и доставка на время, в каком-то временном диапазоне, то есть, к примеру, минимум через 3 часа, там, с 3 до 4 часов дня, тогда базово можно отталкиваться очень грубо, ну, к примеру, по городу Киев, да, вот у нас лево есть берег и право есть берег, тогда надо два каких-то Darkstore RC, опять же, если мы делаем доставку на время, можем с этим держать 1500-2000 SKU, тогда метраж должен быть тут 500 метров. 500 метров, в принципе, достаточно для такого объема. Количество людей тоже зависит, опять же, от нашего типа. Если, допустим, доставка на время, мелкие Darkstore, то, в принципе, на базовом этапе при старте проекта достаточно одного сборщика на одном Darkstore. При увеличении заказов, количество заказов от клиентов, добавлять сборщиков не проблема, обучение происходит буквально там 30-40 минут, и человек уже, новый человек на этом складе, может спокойно пойти собирать нужные заказы. То есть от одного человека на один Darkstore в случае мелких, ну, мелких Darkstore в большом количестве. Если это, допустим, побольше, конечно, Darkstore, тогда 2-3 сборщика, опять же, от количества заказов. Есть нормы выработки на человека, и от этого тоже можно отталкиваться. Кроме того, еще необходим оператор, который в десктопной версии WMS будет контролировать работу всех Darkstore. В принципе, сейчас это быстро покажу. Этот оператор может находиться на одном из складов, либо вообще удаленный, просто мониторить текущую ситуацию по всем товаропотокам, заказам, по всем Darkstore, потому что будет использоваться мультисклад. Дякую. Хорошо, коллеги, перед вами рабочее место оператора. У нас здесь представлен мультисклад, то есть мы выбираем Darkstore, который мы сейчас будем с ним работать, Darkstore 1, Darkstore 2, их может быть 2, 3, 5, сколько у нас будет открыто со временем. Управление складом происходит онлайн, то есть онлайн я вижу, что у меня, допустим, зона консолидации, это зона консолидации сборки заказов клиентов с доставкой курьерами. Есть какие-то заказы, которые запускаются в работу автоматически по маршрутам, по зонам доставки. Есть в этом примере еще весь самовывоз, когда мы просто собираем заказ и с точки выдачи человек сам приезжает и забирает свой заказ. Этот пример тестовый. Он сделан на Darkstore, который использует симбиоз склада при магазине Darkstore и торговый зал, действующую какую-то свою сеть. Как это выглядит? Да, ну, я быстренько отвлекусь конкретно больше к классическим складским вещам. Есть понятие номенклатуры,
карточка номенклатуры, то есть всю продукцию мы заводим в номенклатуру. Здесь есть необходимые параметры, наименование полное, общая категория, подкатегория, товар штучный, весовой, класс оборачиваемости и так далее. Обязательно габаритные характеристики для подбора тары контейнеров, фото для того, чтобы потом, если мы собираем в торговом зале, сборщику было проще идентифицировать товар. Сам весь склад Dark Store тоже поделен в технологические зоны. То есть есть зона консолидации, есть зона буфера, есть зона торгового зала, ну и так далее. То есть, в принципе, классическая топология в любом складе. Каждая ячейка имеет свой адрес, конечный адрес, какие-то свои параметры, и которые система оперирует при приеме товара для размещения и потом уже при сборке товара по заказам. Кроме этого, все ресурсы наших складов, дарксторов заводятся в справочники. Каждый ресурс имеет свои права доступа, штрих-код, идентификация через приложение и роли, по которым он может выполнять какие-либо действия. Ну, полные права могут быть неполные, могут быть ограничены по каким-то там текущим действиям. К примеру, ресурсы роли, справочник. Здесь есть, к примеру, там замена, полные права, посылка, кулинария, мясо, рыба. Если, допустим, мы откроем роли кулинария, фасовка. Здесь мы видим, что ограничены по категориям, которые может выполнять данная роль, по этапам, по зонам и так далее. То есть мы все наши ресурсы полностью управляем, всеми ресурсами полностью управляем, кто что должен выполнять, в какой момент времени. Система автоматически планирует заказы в пулы и раскидывает необходимым ресурсам, которые на смене, чтобы они эти действия выполняли. Я сейчас покажу, как это происходит в эмуляторе. То есть сейчас у меня запущен один заказ, один из клиентов. Я пока мультисборку не делаю, просто для простого примера, чтобы не растягивать. Человек на терминале регистрируется на складе Dark Store и получает задание. Здесь у меня в этом примере есть три товара. Я сразу взял там максимальный вариант, то есть у меня есть отбор из Dark Store, конкретно со склада, с адресным хранением. Есть отбор из торгового зала, где адресного хранения как такового нет, есть просто укрупненные категории продукции с маршрутами обхода по торговому залу. И есть кулинария. Кулинария, ну, как во многих магазинах, есть своя кулинария, где там производят какие-то продукты питания, салаты, которые тоже я могу заказать себе в одном заказе. И как это происходит? Сначала я подхватываю сборку из Dark Store. Я беру первую строку, и мне система говорит, возьми какой-то контейнер. Контейнер термо. Значит, что какая-то у нас продукция, которая требует хранения в термоконтейнере. Для этого я беру контейнер, сканирую его, подтверждаю. И иду собирать. У меня адрес DS01111, то есть там зона Dark Store, первый ряд, первый ярус, первый этаж, первая ячейка. Я там должен взять вот такое молоко. Я подхожу к ячейке, сканирую ячейку и сканирую сам товар. Так как это у меня эмулятор, поэтому я его пока просто веду руками. Подтверждаю сам контейнер, который я кладу. Количество подтверждаю. Перехожу на следующий шаг. Далее, контейнер. После этого я перемещаю. В зону консолидации, где будут собраны все мои заказы. То есть я сканирую контейнер, подтверждаю зону консолидации. Далее происходит отбор из торгового зала. Понятное дело, что все эти процессы отбора, сборки можно проводить параллельно. То есть один человек работает по Dark Store, в зону консолидации свозит продукты, второй человек работает по торговому залу. Либо последовательно, как мы захотим, это все настраивается. Отбор по торговому залу происходит немножко сложнее, потому что, повторюсь, нет адреса, есть только укрепленная категория и маршрут обхода по торговому залу. Здесь мне говорит, что возьми пластиковый контейнер 240 и взять два хладагента. Я беру следующий пластиковый контейнер. Подтверждаю, что я его взял. И иду в торговый зал. Товар мне тоже выводится, что я должен собрать. Я сканирую продукцию.
Здесь указана цена, если необходимо, указан вес и количество дополнительное. Сканирую контейнер, который я кладу. Я повторю, что это сканируется один раз, потому что, когда идет мультисборка, я собираю сразу 3-4 заказа, это в разные контейнера, поэтому я их раскидываю. Мне идет подсказка, какой контейнер, какую продукцию взять. Количество 2, подтвердить, отобрать. Контейнер, отбор торгового зала. После этого контейнер я перемещаю в консолидацию и беру следующее задание. И еще один интересный момент, кулинария, да, когда мне надо взять какую-то продукцию из кулинарии. Для этого что происходит? Сборщик, который работает по Darkstore, он формирует заявку на кулинарию. У кулинаров стоит, как правило, это не ТСД, а отдельный планшет, который находится рядом, где они получают задания и формируют готовую еду по этим заданиям. Как происходит это здесь. Я беру какой-то контейнер, если система понимает, какой контейнер надо взять, под такой объем заказа. Так, возьму 61. И кидаю 2 кладагента. После этого система спрашивает, мне напечатать этикетки по этим заказам. То есть я приношу на кулинарию готовый контейнер с кладагентами, и там вот какое-то энное количество этикеток, которые у меня сформированы под разные заказы разных клиентов. Там, к примеру, там, тут у нас курица табака. Я говорю, да, печатаю этикетки. Этикетки я распечатал, назначил человека, который будет на кулинарии принимать и формировать мои заказы. И все, заданий у меня больше нет. Теперь переходим в кулинарию. Кулинария 1. Не дает мне сделать планшетный формат. Ну, попробуем так. Кулинария фасовка. То есть у кулинара на экране его планшета видно задание, какое он должен собрать. Он собирает это задание, клеит этикетки, подтверждает, что он продукцию собрал. Понятное дело, что товар может быть весовой, он указывает необходимый вес. После этого, когда все сформировано, у кулинаров нет больше заданий, и сборщик с Darkstore получает задание по забору готовых заказов. У него появляется задание перемещения из зоны кулинарии в зону временного отбора. Берем контейнер 61 и несем необходимую зону. В этой зоне накапливаются все полностью заказы, которые были сделаны на кулинарии. После этого уже формируется фасовка, когда мы эти заказы открываем ящик, берем первую, там, не знаю, там, курицу с этикеткой и сканируем документ, который нам там был указан. Это был документ 2, если не ошибаюсь. Нет, извините, не документ 2. Сейчас я посмотрю, какой это был документ. Это был документ 14. Нет. Тоже нет. Так. Три. Так, я ошибся с документами. К сожалению, когда вот на эмуляторе работаешь, то сложно. Когда у тебя просто наклейка перед глазами, ты делаешь скан и переходишь на назначение контейнера. В чем суть процесса? Когда у нас находится контейнер с разными изделиями кулинарии, я беру первое какое-то изделие, сканирую, и мне говорит система, какую консолидацию под клиента сложить данную продукцию. И так я весь контейнер распасовал из кулинарии, и задание закрывается. После этого формируется маршрутный лист, и мы полностью готовые заказы перемещаем и выдаем курьерам в зону экспедиции. В этом случае я уже передаю слово коллеге. Алина расскажет про... Да-да-да, Саша, тебя не слышно. Саша. Микрофон. Микрофон, да. Сори, я тут рассказываю. Є тут питання. Підкажи, які терміни відкриття
Dark Store з нуля, якщо відкривати на базі діючого складу чи магазину, тобто якщо вже товарні остатки десь є. Угу. Тогда, в принципе, можно открыться за 1.5-2 месяца. Здесь у нас есть уже действующая сеть складов и магазинов, и место позволяет выделить какие-то зоны на складе под категорию хотя бы А, чтобы минимизировать походы сборщиков в торговый зал и высокооборачиваемый товар был постоянно в наличии. Тогда можно за 1.5-2 месяца открыться. То есть провести анализ, немножко сделать реорганизацию существующего склада при магазине, запустить топологию, настроить как бы процессы, и можно запускаться. Главное, чтобы у нас был, конечно же, интернет-магазин, мобильное приложение, через которое, в принципе, будут осуществляться все продажи. Интеграцию, как правило, делается довольно-таки быстро, 2-3 недели, и мы меняемся онлайн-остатками с учетной системой, либо можем напрямую даже с интернет-магазином. Еще от меня есть вопрос. Там ты показывал, что используется тара. Вона бажано якого формату? Тобто це багаторазова, і тоді треба будувати якийсь там облік цієї тари, або можна брати одноразову? Яка практика краща? Смотрите, это тара многоразовая, это тара оборотная, это термобоксы, либо просто боксы, в которые собирается продукция. Когда она проходит весь цикл по складу, либо торговому залу, после контроля упаковки, консолидации, выдачи экспедитору, курьеру, вернее, простите, тогда уже эта тара просто обнуляется, товар перекладывается, не знаю, там какие-то пакеты, либо в термосумки, пакетах и отправляется дальше уже там со своими чеками к конечному клиенту. И тара возвращается обратно в цикл сборки. Да, это оборотная тара, которая используется внутри. Тобто вона не виїжджає зі складу чи з магазину? Вона має свій штрих-код індивідуально, вона приклеєна вся, має свою якусь стикеровку, і вона заведена в систему в справочники тари. Добре, дякую. А зараз ми, як вже зібрали цей заказ, нам треба його якось довести, доставити до нашого клієнта. Тому я передаю слово Аліні, і вона розкаже, як саме кур'єр має це робити, які там є тонкощі і які граблі. Доброго дня. Гарно чути мене? Так. Так, секундочку, я запускаю демонстрацію екрану. Так, демонстрація екрану є? Так. Угу. Дякую. І так, з чого починається робота мобільного додатку в частині Dark Story? Перше, це мобільний додаток повинен отримати замовлення. Що вести, куди вести, кому і коли вести. А також повинен отримати якісь додаткові параметри по кур'єрам, хто може фізично доставити замовлення, а також транспортні засоби, якими це можливо зробити. Далі вже, після того, як всі замовлення розподілені між кур'єрами, кур'єр співпрацює у нас вже з клієнтом, використовує навігацію в додатку для доставки, відповідно, фізично передає замовлення клієнту, отримує оплату та, якщо треба, працює в частині коригування замовлення на місці разом з клієнтом. Весь процес роботи кур'єра в мобільному додатку супроводжується комунікацією з обліковою системою, тобто назад з додатку відправляються відповідні статуси по доставці, коригування по замовленню та статуси по оплатам відповідних замовлень. Також за необхідності кур'єр співпрацює з мобільного додатку з кол-центром, якщо виникають якісь форс-мажори під час доставки. І поговоримо, чому саме повинен бути кур'єрський застосунок при запуску Dark Store. Перше – це мінімізація людського впливу під час планування маршрутів. Всі замовлення розподіляються між кур'єрами автоматично. Друге – це у нас онлайн відслідковування виконання замовлення. Тобто диспетчери, клієнт можуть бачити, як саме, на якому етапі їх замовлення. Це у нас збирається замовлення, чи кур'єру видано, процес доставки почався, відповідно, може бачити диспетчер, що замовлення вже доставлено, чи частково доставлено, і так далі. І також це мінімізація паперу,
кур'єр може повністю працювати тільки з електронним маршрутним листом, і чеки уже по проданому товару також можуть бути повністю електронними. Які саме фішки нашого кур'єрського застосунку? Перше, як я вже проговорила, це автоматичний розподіл замовлень між кур'єрами. Також у кур'єра є можливість підтвердити маршрут, що він готовий його виконати, або в разі якогось форс-мажору відмовитися від маршруту, і тоді замовлення знову попаде до планування і розподілиться на іншого кур'єра. Те саме у нас із самим замовленням. Кур'єр повинен підтвердити, що він забирає товар зі складу, що товар зібраний правильно і так далі. Навігація по маршруту. То кур'єр бачить, як йому проїхати до клієнта найшвидшим маршрутом, повністю маршрут на карті. Також є можливість працювати в різних варіантах самим замовленням, коли ми вже доставляємо замовлення клієнту фізично, і відмічати в додатку, що в нас відбулася повна доставка товару, або часткова доставка, чи взагалі кур'єр з якихось причин не доставив замовлення до клієнта. Відповідно, як я вже проговорила трішки раніше, ці всі маніпуляції кур'єра з додатком транслюються в облікову систему та в адмінпанель додатку нашого, і диспетчер може передивлюватися статуси замовлення, як відбувається доставка, і повністю відслідковувати процес. Також трішки хочу вам показати саме наш мобільний застосунок, як він виглядає. На першому екрані ми бачимо вигляд екрану після авторизації кур'єра в мобільному додатку. Тобто кур'єр бачить повністю список маршрутів, які в нього є на сьогодні, і може переходити до доставки. Також є можливість переглянути маршрут на карті, а куди саме ми сьогодні поїдемо, де наш клієнт, і в залежності від настрою змінити налаштування. Там, можливо, якийсь інший сьогодні навігатор хоче кур'єр використовувати для доставки, чи хоче зв'язатися з якихось причин з контакт-центром, якийсь форс-мажор і так далі. Далі хочу трішки розказати, як же кур'єр поетапно працює з мобільним додатком. Наприклад, я кур'єр, я вже обрала маршрут, по якому я буду виконувати доставку, і на першому екрані у нас показано неопрацьоване замовлення кур'єра. Що означає замовлення неопрацьоване? Це замовлення, яке попало в маршрут кур'єру, але він його ще не отримав на складі. І от на цьому екрані якраз кур'єр може підтвердити, що я фізично отримую замовлення на складі. Ну, відповідно, на другому скріні ми бачимо зелена галочка «Прийняти», і замовлення рахується вже за кур'єром як фізично видано. Або в разі якогось форс-мажору я як кур'єр можу відмовитися від замовлення і обрати причину, чому саме я відмовляюсь. Ще є така фішка, якщо, наприклад, я відмовилась від товару за якоюсь там незначною причиною, наприклад, кількість товару не відповідає кількості замовлень. Оця причина транслюється диспетчерам контакт-центру, і відповідно на неї може вже якось реагувати склад і інші співробітники, в залежності від того, до кого ця причина відноситься, і дуже оперативно виправити це. Наприклад, донести кількість товару, щоб замовлення стало повним, і у водія є можливість повторно вже прийняти це замовлення і виконати доставку. Після того, як кур'єр отримав замовлення на складі, ми виїжджаємо на маршрут. І вже по прибуттю до клієнта говоримо, що ми приїхали до клієнта і починаємо працювати вже з самим замовленням і комунікувати з клієнтом. Які є варіанти під час уже доставки товару до клієнта? Перший варіант – це повністю доставити замовлення. Замовленням все добре, клієнт задоволений, каже, товар забираю. Ми відмічаємо, що доставляємо замовлення, і на цьому доставка завершена. Або в разі якогось форс-мажору
з товаром? Наприклад, товар пошкодився, чи знайшли уже на місці в клієнта, що не та кількість і так далі, ми можемо не доставити замовлення повністю. Якщо ми не доставляємо замовлення повністю, кур'єру необхідно вибрати причину, з якої доставка не відбулась. Причини можуть бути абсолютно різними, можуть стосуватись самої комплектації замовлення або ж, наприклад, відсутністю комунікації із клієнтом. Тоді, відповідно, на такі причини також може реагувати контакт-центр. Наприклад, дозвонитися до клієнта, зробити перенос цього замовлення на інший час, чи відмінити замовлення і так далі. Вже вирішити це питання. Ну і третій варіант. Якщо раптом від частини товару клієнт хоче відмовитись, кур'єр на місці може відредагувати замовлення. Може видалити деякі позиції замовлення взагалі, або просто меншу кількість доставити. Всі ці кількості, суми замовлення і так далі, в залежності від маніпуляції кур'єра в додатку, перераховуються і відправляються в облікову систему клієнта і в адміністративну частину додатку. Тобто облікова система буде знати, що ага, ми там зібрали стільки, зараз у нас замовлення буде менше, тож ми відповідно редагуємо суму замовлення, відповідно у нас буде інший чек зареєстрований на іншу суму. І, як я вже говорила, всі ці маніпуляції передаються до адміністративної панелі додатку. Саме це статуси, вони тут так коротко перераховані, я не буду детально зупинятися на них. І після того, як уже, наприклад, повністю замовлення доставлено, у нас, вибачте, пропустила ще одну фішку. Якщо раптом у кур'єра виникли якісь форс-мажори з товаром, які не стосуються, скажімо так, самої доставки, і кур'єру не потрібно вибирати, що він доставив чи не доставив, а просто потрібно якось повідомити контакт-центру, що щось іде не так, він може скористатися такою функціональністю, як опції, і там написати своїми руками будь-яке текстове повідомлення для контакт-центру, і контакт-центр вже відповідно може реагувати якось на це повідомлення. Наприклад, там терміново зв'язатися з клієнтом, там кур'єр вже може чекати, займатися своїми справами, поки контакт-центр намагається дозвонитись до клієнта. Або ж, наприклад, якщо є така необхідність прикріпити товар пошкодженого, фото пошкодженого товару, і ці фотографії також будуть відображатися вже і диспетчерами в обліковій системі, і можна буде вже відповідно до цього прийняти у кур'єра пошкоджений товар назад на склад, і після чого у нас уже з кур'єра якби спишеться оцей такий як борг, що він якби товар і не доставив клієнту, але і він у нього. Ну, і як я вже говорила, все це у нас транслюється в адмінпанель. Адмінпанель у нас створена для диспетчерів. Диспетчер може бачити свою компанію, свої даркстори, виконувати налаштування певні дарксторів. І саме головне, що це відслідковувати повністю статуси виконання замовлення. Доставлено, частково доставлено, відмінено замовлення і переглянути, які саме товари були доставлені, в якій кількості і на яку суму, якщо не відповідає, наприклад, доставлене замовлення із спочатку сформованому замовленню. Ну, в принципі, коротенько все. Далі хочу передати слово Олексію знову. Є питання? Є питання. Ну, по-перше, від мене є питання. Підкажи, будь ласка, які формати оплати можна реалізувати з допомогою цього бізнес-процесу? Чи є там кеш, чи ні? Чи тільки карта? Так, разом з замовленням до мобільного додатку передається спосіб оплати. Їх три. Це може бути готівка, банківська карта або попередній переказ. В випадку, якщо це готівка,
то у кур'єра ще додатково і рахується баланс кур'єра з урахуванням виданого зранку авансу і відповідно доставлених всіх замовлень. Добре, і в кінці дня вже кур'єр може як віддати цей кеш в касу. А ще є питання з аудиторії. Чи легкий інтерфейс у застосунку, новий кур'єр швидко зможе освоїти застосунок чи ні? Так, інтерфейс досить легкий, і кур'єри досить швидко освоюють інтерфейс. І якщо є така необхідність, то для кур'єра є відеоінструкція коротенька, повністю в якому показана вся функціональність, і також текстова інструкція, якщо раптом комусь так простіше сприймати інформацію. А взагалі додання нового кур'єру чи додання нового там Darkstore, бо це така динамічна штука, наскільки важко це менеджерити? Може додаватися прямо безпосередньо в адміністративній панелі застосунку, як кур'єри, так і Darkstore робиться досить швидко, це може робити диспетчер, або ж за допомогою API з облікової системи ця вся інформація передається. Дякую. А тоді давайте переходити до висновків. Я прошу це зробити Олексія. Так, мій екран видно. Якщо є поки що якісь питання, показується зараз. То пишіть, або взагалі якісь є питання з організаційної системи, з організації системи Darkstore, так, то пишіть в чат. Виводи. Виводи, опять же, теж прості. Надо бути там, де покупатель. То, что покупатель пошел в сеть, это уже давно известно. Кстати, там, где мы давали сравнительную характеристику между разницей магазин Darkstore RC, там есть QR-код, это ссылка на аналитический отчет компании Coca-Cola за 2015 год по статистике онлайн-продаж, да, и какая тенденция присутствует и сохраняется. То есть за эти 7 лет тенденция только увеличивается, покупатели уходят в сеть. И тут правило, кто первый, в принципе, того и покупатель. Немножко обострила эту ситуацию еще пандемия, там больше 2 лет назад. Вот. Сейчас, конечно, у нас война, поэтому ситуация немножко поменялась, но при этом тут другое выстрелило лично у нас в стране. Это, опять же, стоимость горючего. Это я по себе чувствую, да, поехать в магазин мне проще заказать, потому что поехать в магазин – это... Нормально так получается по расходу. Либо просто там банально, не знаю, девушкам, как наши коллеги из маркетинга говорят, что мне проще заказать, и что мне эти пакеты принесли домой, потому что я одна, чем я там поеду сейчас за ними самостоятельно, потому что супруг сейчас находится в нулевых действиях. Вот, поэтому эта тенденция сохраняется, она будет дальше расти. И это хороший вариант, как минимум, просто проработать, есть смысл выходить в этот бизнес, либо нет. Что еще хотел бы добавить? Многие могут сказать, а как же есть же, допустим, всякие агрегаторы по доставке продукции? Да, они есть, да, они работают. Но опять же, самый большой пул проблем, которые, в принципе, все сталкиваются, как раз в этом и основаны. Я сейчас приведу небольшой кейс. Пример, и по нему проговорим. То есть пример большой сети супермаркетов, которые пользуются агрегаторами. И, в принципе, они были, ну не то, что недовольны, да, они видели какие-то узкие места, и было принято решение уходить, собственно, в Darkstore. Как минимум, базовая проблема очень часто то, что раздражает клиентов, которые заказывают через агрегаторы, это замена, да, то есть там скорость сборки плюс замена. Это довольно-таки такой щепетильный момент, когда тебе звонит сборщик и говорит, что этого нет, давайте это возьмем, а этого нет, давайте это возьмем. Опять же, это нюансы работы агрегаторов в торговых залах.
Если используется симбиоз склад при магазине Dark Store и торговый зал, и в складе при магазине, как правило, есть 90% высокобрачного ассортимента в наличии, в доступе, который можно быстро собрать, то вот эти вот замены, они уменьшаются там в разы. Да, вот в этом примере, в этом кейсе с 20 до 3%. Кроме того, за счет интернет-витрины, да, это оперативное управление полностью спецусловиями, акциями, скидками и так далее, что более эффективно помогает нам проводить наши спецакции через онлайн-канал, чем это может сделать, допустим, агрегатор в торговом зале. Далее можно использовать программу лояльности полноценную свою, которую клиент может использовать и при собственных закупках в магазине, либо при заказе через сеть. Скорость, понятное дело, увеличивается в разы, что, опять же, ну, тут логично. Больше скорость, больше оборота, больше мы зарабатываем. Качество сборки, точность сборки при адресном хранении в Dark Store увеличивается на 99,99%. Вот. И скорость сборки и погрузки, отгрузки курьеров тоже увеличивается в разы. То есть, в принципе, это вот вещи, которые уже, ну, на реальном кейсе обработаны. И почему как бы агрегаторы все-таки они... А, ну, кстати, да, еще маржа. У нас маржа увеличивается. Извините. Так, у меня просто перекрывает, я не вижу... Увеличение маржи, то есть за счет того, что мы не делимся с агрегатором, да, то есть наша маржа вся на наших продажах. Вот. Если есть вопросы по организации дарксторов, либо какие-то неоткрытые вопросы, которые мы не раскрыли, пожалуйста, задавайте, с удовольствием ответим. Я у меня питание. Це просто, ну, на якусь експертну думку чи прогноз. Підкажи, будь ласка, як ти гадаєш, десь за там найближчі, ну, наприклад, да, завтра там закінчилась війна, найближчі 3-4 роки, наскільки доля дарксторів, вона буде зростати, чи вона лишиться такою ж, чи це просто буде така, ну, я не знаю, там, забавка для когось, хто хоче пограти в бізнес. Як ти гадаєш, що буде, який прогноз відносно Dark Store буде десь за 3-4 роки? По мировій статистиці, кожен рік 2% уходять в онлайн-продаж. Вот. И эти проценты растут. То есть там 2 было, потом 3, потом 4. Честно, последние года я данных не видел, но я думаю, что они растут. И до какого-то периода они будут расти, да, пока вся аудитория, которая любит онлайн покупать, не закроется. Но это большой кусок пирога. Да, там, если, допустим, даже 15-20% общего рынка работает в онлайне, то вы сами понимаете, какие-то деньги. У нас мы, в принципе, вообще по цифровизации впереди планеты всей. У нас ритейл очень на высоком уровне развития, и думаю, что онлайн мы тоже будем догонять. Однозначно будут все уходить в сеть, и хорошая доля продаж будет происходить через сеть. Ще в мене таке питання стосовно теж якогось такого загального обзору. Ну, є таке поняття, що перший, хто виходить на ринок, він його формує, він інвестує дуже багато грошей в це, щоб, ну, сформувати клієнта, та, якийсь попит на це. А потім приходить хтось там другий, просто робить те саме, але може трішки дешевше або трішки краще, і він збирає все. Як гадаєш, ми в якому стані зараз знаходимося? В нас, ну, є такий кукер, да, чи він вже пройшов цей шлях першого? Ще в нас є там заказ UA, який теж сформував якусь там культуру замовлення додому. Тобто, де ми зараз? Ну, перший етап знайомства ми вже пройшли, да? Тобто, вже этим многие пользуются, это уже не первый год на рынке, последние годы 3-4, так он развивается, в том числе агрегаторами. Чистых дарксторов, как таковых, у нас немного вот, было. И, конечно, да, для них все компании, которые пытались выйти на рынок, либо вышли на рынок, они приняли себе самый первый удар и самые большие капитальные вложения, приучая клиентов к тому, что есть такой сервис, и можно им пользоваться. Сейчас уже, мне кажется, идет вторая волна, когда все прочувствовали вкус этого рынка, клиент тоже прочувствовал свои профиты, и он стал более таким разборчивым, скажем так. Да? То есть уже сейчас необходим уровень сервиса. А уровень сервиса, как ни крути, все-таки это Dark Store. В идеале, конечно, в будущем когда-нибудь, типа Tesco, где там в
фактически РЦ с конвейерными линиями и сортерами, что очень интересно. Но это, опять же, на объем. Вот, поэтому я повторюсь, я думаю, уже на втором этапе теперь самые лучшие передовые и с классными фишками продавцы через онлайн, они будут уже брать свой кусок рынка. Алін, ще до тебе є питання. Скажи, будь ласка, стосовно всієї цієї системи, чи, ну, як її поєднати, ну, наприклад, вже з існуючим якимось там програмним забезпеченням, що вже є. Ну, фактично, наприклад, у тебе є склад, у тебе є магазин, у тебе це щось вже відстроєно, відбудоване. І тобі треба або тільки застосунок для кур'єрів і ця частина, чи це можливо, чи ні. І також питання для Льоші. Наприклад, клієнт бажає тільки склад автоматизувати, бо в нього немає такої потреби там пильнувати за цими кур'єрами. Чи можливо це окремо? Ну, давайте з Аліни почнемо. Ну, так, можливо, звичайно, окремо додатку, в принципі, все одно, звідки він отримає інформацію по замовленням, інформацію по кур'єрам, транспортним засобам і куди він віддасть уже після виконання статусу замовлення, якісь опції і так далі. До чого підключимось? З тим ми будемо працювати. А можна зробити так само з ВМС-системою або частиною автоматизації складу, щоб оцей додаток на там, телефоні чи планшеті у того, хто збирає, він працював і автоматизував цей сектор? Мікрофон. Сорі. Да, конечно. То есть, в принципе, вот блок-схема показывает, что это отдельные блоки, которые можно любой блок брать и интегрироваться по какому-то процессу. Допустим, есть компания, у которых уже фронт, интернет-магазин, мобильное приложение реализовано. Они попробовали, к примеру, по работе в торговом зале. У них не были хорошие результаты, и они поняли, пришли к тому, что необходим полноценный dark store с каким-то минимальным складом, где будут высокооборачиваемые товары находиться. И тогда им, допустим, нужен там ВМС-система для управления всеми заказами. Вот, то есть это все, как бы, можно брать отдельные блоки и отдельно их запускать, в зависимости от того, что необходимо клиенту. То же самое, допустим, дашборд диспетчера, колл-центр, он может тоже быть не сильно нужным, потому что можно использовать чат-боты и прямую коммуникацию со сборщиками на складе, которые будут как бы вести обратную связь с покупателем, если, допустим, ну это больше касается торгового зала, если, допустим, такая необходимость будет. Так что мой ответ – да. Окей, а если у нас есть такая коммуникация с залом, чи с тем, кто собирает, а с курьером? Це таке теж можна там якось законектити? Ну, тут, наверное, Лена ответит, но вообще, да, курьер, конечно, должен быть обратной связи, потому что клиент, я как клиент, я хочу знать, где находится мой заказ, в каком статусе, когда курьер там, даже вот мне бы в идеале было бы, чтобы я видел на карте, как он передвигается к Uber ко мне домой. Тут дивись, тут фактично є дві проблеми, ну, наскільки я розумію. Перша проблема – це комунікація, яку треба відстежувати, що там кур'єр цей наговорив клієнту. Це по-перше. По-друге, це питання безпеки, анонімності та таке інше. Тобто, ну, наприклад, я як клієнт не дуже хочу, щоб мій телефон, наприклад, там знав кожен кур'єр. Чи можна це забезпечити, чи ні? Ну, взагалі, які є рішення? Ну, цей варіант комунікації кур'єра з клієнтом можна вирішити за допомогою IP-телефонії. Що вона дає? Перше, це кур'єр не буде бачити номеру телефону клієнта. Він буде дзвонити клієнту і все. Тобто у кур'єра не буде можливості в обхід IP-телефонії зателефонувати там. Побачити фізично очима номер телефону, вбити просто в дзвінок і подзвонити якби з свого телефону. Друге, це клієнт не буде бачити номера телефону кур'єру, якщо, ну, випадку, якщо йому потрібно назад перетелефонувати.
і таким чином не буде, скажімо так, надоїдати кур'єру, а вже везете, а вже приїхали, а через 5 хвилин приїдете та і так далі. І останнє, що це, якщо є якісь спірні ситуації між кур'єром і клієнтом, наприклад, клієнт жаліється, що кур'єр там був якийсь нахабний, вів себе грубо і так далі. У диспетчерів буде можливість послухати запис телефонної розмови кур'єра і клієнта. Це робиться через IP-телефонію. І все досить просто. Дякую. Так, шановні наші гості, скажіть, будь ласка, може ще від вас є якісь питання, якісь цікавинки, що можна спитати прямо зараз, або написати нам якісь побажання, може щось ми тут не досить розкрили, і ми це зараз компенсуємо. Так, ну давайте ще трошки почекаємо. Ну, я так гадаю, що питань немає. Тоді пропоную фіналізувати. Фактично, за сьогоднішній час ми розібрали блок схеми, як має працювати Dark Store. Фактично, він не залежить від формату, те, що казав Олексій. Тобто, або ви плануєте Dark Store з моделлю, де у вас надшвидка доставка, або у вас є надточна доставка на якийсь час. Там є свої плюси і мінуси у обох. Ну, тобто, або ви досить швидко доставляєте, або ви економите гроші, тому що можете скомплектувати більш такий оптимальний маршрут. Схема робоча, вона однаково підходить до кожного типу. Фактично, якщо ви замислюєтесь над тим, чи створити Dark Store чи ні, ви можете по ній пройтись і спланувати, які системи або які вузли ви можете вже реалізувати на своєму програмному забезпеченні, або чого вам не вистачає. Тут є також ті функції, які мають працювати на кожному з цих вузлів, і ви можете перевірити, чи все там у вас є до того, як розпочинати проєкт. Тому що краще бути готовим, ніж потім зрозуміти, що щось в тебе треба з коліс робити там по дорозі навести. Я дуже дякую усім, хто приєднався до нас, дякую спікерам. Гадаю, що час, який з вами провели, був корисним. І гадаю, що тема Dark Story'ів десь, як ми казали, за 3-4 роки ми будемо розповідати, що в нас є вже навіть цілий ринок, в якому є певні долі кожного гравця на цьому ринку, і хто там як, за допомогою яких технологічних фішок від'їдає долю від свого конкурента. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого, щоб ваш фінансовий стан вашого бізнесу покращувався, да, з кожним днем, і перемоги. Дякую всім. Дякую всім. Дякуємо.